Меморіальні дошки загиблим військовослужбовцям відкрили на Хмельниччині. Отримали замовлені подарунки. Волонтери та благодійники з Києва виконали бажання дітей Хмельницького центру соціально-психологічної реабілітації «Подолянчик». У хостелі вирощують гриби. Як вимушені переселенці із східних областей заснували невеликий бізнес. Пам'ятний знак загиблому українському воїну Даніїлу Братанічу відкриває його сестра Наталія Козак та представник громадської спілки «Бойове братерство України» Віталій Козак. Дошку пам'яті встановили на будівлі школи. В ній Даніїл навчався. Після того, як Росія розпочала повномасштабну війну, чоловік пішов захищати Україну. Він був мужній, завжди нічого ніколи не боявся. Любив свою сім'ю, свою країну і пішов заради всіх. Даніїлу Братанічу було 23 роки, коли російські військові вбили його, розповідає Наталія Козак. За її словами, загинув герой, захищаючи Україну на Донецькому напрямку. Він півроку пробув. Він пішов добровольцем туди. Коли почалася війна, він сказав: "Я йду, все". Просто. Каже, хто як не я. Пам'ятні знаки відкривають трьом загиблим військовим. Дошки встановили у трьох селах Війтовецької територіальної громади на фасадах шкіл. Тут колись навчалися українські захисники. Про це розповів Війтовецький селищний голова Ігор Степанюк. Це Війтівці, житель села Кривачинці, Даня. Сарнів. Житель села Сарнова Олег Єфімчик і Завалійки міського Дмитро. Вшанувати пам'ять загиблих зібралися рідні та односельці. Встановили пам'ятні дошки за підтримки Всеукраїнської військово-цивільної спілки «Бойове братерство України», каже голова спілки Леонід Климчук. Громада сама на місцях завдяки взаємодії з нашими побратимами «Бойове братерство» відкриває ці стели. Це як шана нашим побратимам, які віддали життя за нашу свободу і Україну. Сьогодні також вручили дітям загиблих українських воїнів кулони «Батьківське серце», розповідає командир Хмельницького полку «Бойове братерство України» Петро Тарасюк. Це як пам'ять про батька. І такі кулони вручаються усім дітям, в яких загинули чи батько, чи мама. Пам'ятний знак загиблому українському воїну Олегу Єфімчику відкриває його тітка. За її словами, своєї сім'ї чоловік не мав. Герої, яким сьогодні встановили меморіальні дошки, загинули, захищаючи українську землю від повномасштабного нападу Росії, каже Ігор Степанюк. Даніїл загинув на Донеччині, Олег Єфімчик – на Харківському напрямку. І Дмитро Міськов, житель села Завалійок, також загинув на Донеччині. Міськов і Дмитро, і Даніїл Братаніч – це були зовсім юні молоді хлопці, 23-24 роки. Єфімчик Олег трішки старший, він був 73-го року народження. За словами Ігоря Степанюка, об'єднало чоловіків те, що вони загинули, обороняючи рідну землю. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина. Троє людей було травмовано, серед яких 13-річна дитина. В результаті дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася на автодорозі поблизу села Малиничі Хмельницького району. Про це розповідає прес-офіцер головного управління ДСНС у Хмельницькій області Віталій Гричанюк. За його інформацією, сьогодні об 11:36 зіштовхнулися два легковики та вантажівка. Загалом в ДТП травмувалося троє людей – водійка і двоє пасажирів легковика. З них одна дитина 13 років. Травмованих доставлено до Хмельницької обласної лікарні. Наразі обставину дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують правоохоронці. Дві бригади екстреної медичної допомоги з Хмельниччини вирушили на деокуповані території, аби надавати медичну допомогу жителям Херсонщини. Про це Суспільному розповіла тимчасово виконуюча обов'язки директора центру Лариса Чубенко. За її словами, загальна кількість медиків, що вирушили на Херсонщину – 6 людей. Надають допомогу жителям тої чи іншої територіальної громади. Середня кількість надання допомоги за добу сягає близько 120 виїздів. Найчастіше звертаються це психологічні фактори, тому що вони пережили нелегкі часи. І до сьогодні на тих територіях, де вони знаходяться, немає світла, немає води, немає тепла. Психологічні розлади у людей майже у всіх. Окрім того, зважаючи на умови, температуру зовнішнього середовища,
ще це відповідно є простудні захворювання, тобто ГРВІ, ГРЗ, респіраторні захворювання. Окрім того, це загострення хронічних захворювань, часто спостерігаються загострення гіпертонічної хвороби і єлінефритів. Станом на 27 грудня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 103 220 російських військових. Противник втратив 3016 танків та 6024 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1998 артилерійських систем, 418 реактивних систем залпового вогню та 212 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 283 літаки, 1707 безпілотних літальних апаратів та 267 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн 4652 одиниці, спеціальної техніки 179. За 307 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 653 крилаті ракети. Дев'ятикласниця Ангеліна замовила Миколаю павербанк та отримала його. Дівчина вже має набір для малювання і каже, не хоче переривати творчі заняття, коли немає світла. Дівчата замовляли косметику, а хлопці – машинки, роботи. Ангеліна перебуває в Хмельницькому центрі «Подолянчик» майже рік. Дівчина згадує, вдома була, коли почалася повномасштабна війна. Тоді, вночі 24 лютого, каже, сиділа з молодшою сестричкою на підлозі та написала вірш. Хочу смертей, то хай сам вмираю. Хочу територій, то хай город купляє. Хоче грошей, хай де заробляє. Хоче він слави, хай тік-ток знімає. Це був мій, напевно, крик душі, який дійсно просто охопив страх. За мене, за мою сестричку, бо вона тоді була зі мною, була невідомість. У центрі мешкають діти від 3 до 18 років із родин, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тут перебувають, доки суди виносять вердикти, чи можна дітям повертатися додому, до батьків. За словами виховательки-методистки Ольги Кацемир, половина дітей після кількох місяців вертаються додому. Бувають випадки, коли, батьки не беруться за розум, порушується питання про позбавлення батьківських прав, і діти тоді потрапляють, влаштовуються в прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Ми стараємося не акцентувати дітям увагу на те, що в них було вдома в сім'ї. Ми як велика така родина, можемо сказати, ми тут і за тата, і за маму, і за всіх. Волонтери, благодійники і аніматори влаштували мешканцям центру свято. Всі 45 дітей отримали замовлені подарунки. Їх купили працівники київської компанії, якою керує Іван Герасимик. Думав, що подарки якісь будуть більші, скажімо так, дорожчі, а діти просто щось таке елементарне, там набори для малювання, набори для творчості, там якийсь набір перукаря. Що дуже приємно здивувало насправді. Іван каже, співпрацює з Хмельницьким відділенням благодійного фонду «Шанс на життя» і вже задонатив на ЗСУ 10 тисяч доларів. Нам приносить задоволення, заряджає на нові вчинки. Виконувач обов'язків директора фонду Дмитро Гуцалюк розповідає, за кілька годин вирушають Херсон до бійців з подарунками. Я думаю, для них це дуже важливо. Продукти, генератор, потужний генератор і автомобіль для виконання саперами, хлопцями з Хмельницького, з моєї школи, саперної їхньої роботи. А в цей центр, каже, приїздять не тільки перед Новим роком і не лише з дитячими подарунками. Одяг, шкільне приладдя, іграшки, солодощі. Так само привозили побутові речі, тому що ми розуміємо, що діти тут 24/7 і цілий рік, і не тільки перед Новим роком, і в них є якісь побутові потреби. Планується підписати меморандум нашої благодійної організації і даного закладу і закривати такі побутові питання, тому що є спонсори з Германії. Скільки коштували подарунки для дітей цього центру, Іван Герасимик каже, не рахували. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. У Хмельницькій області знижується рівень захворюваності на коронавірус. Про це Суспільному розповів генеральний директор державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, головний державний санітарний лікар Хмельницької області Микола Габрикевич. Відтак, впродовж 16-22 грудня на Хмельниччині зареєстрували 128 нових випадків COVID-19. Це вдвічі менше, ніж тижнем раніше. Також на 19 менше хворих на коронавірус госпіталізували до медзакладів. 118
20 пацієнтів. Минулого тижня зафіксували 2 летальні випадки, пов'язані з ускладненнями коронавірусу. Натомість хворобу подолали ще 299 жителів області, що на 31 більше, ніж попереднього тижня. Загалом від початку пандемії на Хмельниччині лабораторно підтвердили 232 593 випадки інфікування коронавірусом. Всього одужали 228 115 осіб. Від ускладнень хвороби зафіксовано 3948 летальних випадків. Від початку грудня тут, у підвальному приміщенні хостелу в селі Ружичанка, вимушені переселенці зі східних областей почали вирощувати на продаж печериці. Жителька Краматорська, що проживає в хостелі, Ніна Богданова, працює у грибниці, яка займає зараз 15 квадратних метрів площі. Каже, з печериць вже встигли зібрати один врожай. Почала землю привозили, міцелії, ми укладували все це. Ждали, поливали, ждали, когда будут первые плоды. И первый сбор у нас уже прошел. Сейчас будет уже второй сбор урожая. Одна партія печериць проростає у спеціально обладнаному саме для грибів приміщенні із температурою 18-20 градусів та високою вологістю близько 3 тижнів. Вологість працівники так само мусять регулювати. Потім їх треба швидко зрізати, аби не переросли. Орієнтовно з одного квадратного метра виходить 35 кілограмів грибів. Реалізовують продукцію поки що тільки для місцевих, каже Ніна Богданова. Я, якщо чесно, человек тоже с села, поэтому мне очень нравится в земле. И просто приятно смотреть на то, что ты вырастил, что это плоды твоей работы. Саме приміщення, де проживають вимушені переселенці – будівля колишнього швейного цеху. За кошти благодійних організацій тут зараз роблять ремонт. Деякі кімнати вже обладнали для проживання родин, розповідає адміністраторка хостелу Валентина Гуцалюк. У нас є маса переселенців, які не мають куди повернутися додому, їхні будинки розвалені. І тимчасово вони можуть знаходитися, будуть у нас. У нас є все, душі, туалети, все необхідне для людей. За її словами, в хостелі проживає 28 переселенців з місць, де ведуться бойові дії. Для цього та інших підприємств Луганська обласна військова адміністрація залучає допомогу міжнародних благодійних організацій, аби допомогти освоїтись та працевлаштуватись своїм жителям, каже її представник Андрій Зайцев. Все ж таки, представники переселенців – це не тягар, це можливість для громад, які приймають вимушених переселенців. Ось, і навіть якщо ми звідси поїдемо, то все, що ми тут, так би мовити, наробимо і заробимо для громади, воно все залишиться тут, на благо Хмельниччини. За його словами, в Хмельницькій області зараз проживає 8,5 тисяч вимушених переселенців з Луганщини. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. В обласному центрі у середу 28 грудня у зв'язку з виконанням планових робіт Хмельницькводоканалом по вулиці Шухевича, 5, з 8 години ранку до 15 буде призупинено водопостачання у мікрорайоні Гречани за адресами, які ви бачите на екрані. Зокрема, води не буде в черзі будинків на вулицях Шухевича та Північна. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.